Більше 100 маленьких українців зібралися тут для того, аби зробити подарунок для захисників з нагоди свята – Воскресіння Христового. Тому своїми руками дітлахи створили унікальні писанки та крашанки з традиційними орнаментами та побажаннями. Є в нас така ініціатива послати на передову для наших захисників пакунки, де будуть зібрані, скажімо, традиційні закарпатські продукти, які використовують на пасхальний стіл. І в цій корзині обов'язково мусить бути писанка. І цю писанку для наших захисників ми хотіли так, щоб вона була максимально заряджена енергією, щоб її намалювали діти, яких, в принципі, ці люди захищають. Акція стала безкоштовною, аби всі охочі змогли долучитися. Тут є і місцеві, і тимчасово переселені діти, ну, є всі різні. То більше як 120 дітей ми змогли зібрати на теперішній момент. Хлопчики та дівчата залюбки розмальовували великодні писанки. Проводили майстер-клас викладачі Мукачівської художньої школи. Вони розповіли про різні стилі виконання писанок та значення традиційних орнаментів. Найменші працювали фломастерами-олівцями, середнього віку середня школа працювала фарбами, а старші працювали з віском. Розмальовували саме вже писанки воском, свічками і зараз будемо фарбувати. Окрім традиційних мотивів, діти малювали українську державну символіку та писали побажання. Дітлахи розповіли, що намагалися зобразити на яєчках. Я малювала, можна сказати, надпись просто ЗСУ. От, я ще хочу зробити жовто-блакитним, щоб було яскраво. І відправлю захисникам. Я уявляю, як їм важко там, тому хотілося. І я для тих військових, що зараз страждають під тривогами, стараються захистити цих поганих, то я зробив їм невеличкий міні-подарунок. Приїхав сюди, щоб розфарбувати писанку, бо я дуже підтримую воїнів, які воюють за нас на фронті, захищають нас. Я їм хотів зробити приємне, намалювавши писанку для них. Створені дитячими руками великодні писанки разом з пасхальними наборами від порядного ґазди відправлять бійцям 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Вони розуміють, для кого ці писанки, і навіть розмалювали їх в дуже патріотичних кольорах жовто-блакитних. Хтось навіть ще додав свій малюнок, пишуть побажання, тому ми дуже вдячні, що вони прийшли. І, чесно кажучи, я не очікувала такої кількості відгуків, що буде записуватися стільки дітей. До акції долучилися як мукачівці, так і гості міста та вимушені переселенці. Адже допомога нашим воїнам та захисникам в будь-якому вигляді вкрай важлива. Хотілося дати людям, тобто не людям, а нашим ЗСУ воїнам, які на передовій, щось таке, що не просто їжа і не просто, а емоція. Так само ми долучили художню школу, долучили ще декілька шкіл, які зібрали нам, я не знаю, малюнків 50 на сьогоднішній день є, де діти намалювали перемогу. Ну, плюс-мінус перемогу, як вони це бачать. Сьогодні великодні пакунки освятили та відправлять на фронт, аби кожен українець навіть у цих складних умовах зміг відчути радість Воскресіння Христового. І сина. И святого.